Першачки, старшокласники, загалом близько 900 учнів Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2 вийшли в цей день на Руханку. Під музику діти виконували різноманітні вправи. Як правильно їх робити, показували дівчата з помпонами – 11-класниці Таня, Ліза, Оля та Богдана. Ми якби самі любимо зранку вставати, робити цю зарядку, щоб бути здоровими, бадьорими, як ми сьогодні побачили, ми танцювали, пригали, посміхалися. Нам це все подобається і чудово просто. Ці дівчата Руханку проводять не вперше, щоразу відповідально підходять до завдання. Ми після уроків збиралися, включали музику, щось самі дивилися, щось як побрали з відео. Ну і якось все так докупи склали і вийшло таке. Руханка закінчилася, а чотирикласниця Даша продовжує розминатися. Знає, для чого це робить. Разом із дітьми Руханку виконували і викладачі, зокрема і директор навчального закладу. У нас вже традиційно 7 квітня ми проводимо Міжнародний день здоров'я, таку рухалку, а взагалі рухалки проводимо практично щотижня. І наша школа є школою, яка війшла в 100 кращих шкіл України з олімпійською освітою. І тому директор повинен теж демонструвати приклад, як потрібно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. І я думаю, що дітям сьогоднішня ранкова рухалка дуже сподобалась. І вони активно пішли на перший урок. У Всесвітній день здоров'я в Україні вже 12 років відбувається акція «Рух заради здоров'я». Хмельниччина не осторонь. Проводиться і армспорт, проводиться і атлетизм, проводяться кроси, проводиться волейбол, футбол. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.